В обласному центрі крові сьогодні розпочалась акція «Spring Donors Day». У рамках благодійного фестивалю «Весна надії» організація «Нова кров» запрошує сумчан на донацію для підтримки дітей гематологічного відділення Сумської обласної дитячої лікарні. Передамо їх саме у відділення для того, щоб дітки, які проходять лікування від важких хвороб, могли отримати препарати на основі крові або власне плазму чи кров. У нас зареєструвалося близько 30 людей. З огляду на потребу, яка є, яка існує, це мало, звісно. Але якщо порівнювати з минулими акціями, то це багатенько. Почетно те, що всі тут знаходяться. А добро, оно шлется бумерангом. Поэтому пускай летит этот бумеранг таким себе добром и вернется, наверное, в меня и во всех, вот, кто приходит сюда. На самом деле это очень все легко делается. Чуть-чуть диеты, собственно говоря, правильного питания. И ты оказываешься здесь, в общем, пришел, сдал и пошел жить дальше. Акція у центрі крові триватиме до неділі, 25 березня. У рамках «Весни надії» у виставковому центрі «Іллінський» відбудеться благодійний фестиваль. Там виступатимуть танцювальні колективи та влаштують ярмарок. Всі гроші будуть направлені для дітей з гематологічного відділення.